все княже, прискакав гонець, на наші землі сунуть нам простець. Печені і в незліченні лави все зруйнували звени городів там. Спаси Господь! Аня і геть! Спаси Господь! Аня і геть! Ну що ж, ну що ж ти такий, отуй такою мать, не перший раз, не перший раз нам ворога зрічать, не перший раз оглянуть мури, вежі огорожі, носить каміння, вежі для смоли на стінах наготовить.